Мобілізація по-новому. Уряд вніс у парламент оновлений законопроєкт про мобілізацію. Серед головного автори документа хочуть знизити призовний вік з 27 до 25 років. Повістки надсилатимуть онлайн, строкову службу скасують, встановлять чіткі правила демобілізації. Ну, а військова підготовка для мобілізованих стане обов'язковою. При цьому посилять відповідальність для ухилянтів. ТЦК зможе накласти через суд арешт на банківські рахунки таких чоловіків або обмежити їхнє право на кермування автомобілем. Ну, а про перспективу ухвалення нового законопроєкту, а також про його переваги та недоліки для війська, поговоримо з Іларіоном Павлюком, начальником управління преси та інформації Міністерства оборони України. Пане Іларіоне, вітаю вас. Добрий вечір. Отже, нюансів у законопроєкті багато. Поговоримо про основні зміни. Якщо закон ухвалять, скільки часу буде у військовозобов'язаних, аби зареєструвати дані в цьому от електронному кабінеті? Важливий нюанс, аби уточнити дані ТЦК та СП, і це можна буде зробити через електронний кабінет. І для цього буде 60 днів. Тобто, що важливо, що способи уточнення будуть різні, якщо вже функціонує електронний кабінет. Найзручніше це буде зробити там, але лишаються і ТЦК та СП, і лишаються ЦНАПи і так далі. Загалом електронний кабінет просто дає можливість менше бігати. Уточнити дані можна буде там, і це значно простіше, і це дозволить охопити більшу кількість людей і, відповідно, значно якісніше долучати людей до війська. Тобто, правильно я розумію, що існує якась база даних, і вона ну майже все охоплива, чи ні? Чи це буде різне для різних людей? Існує оберіг об'єднав багато баз даних, але в тому числі в оберіг заносилися ті дані, які були на папері. І там багато неточностей. Відповідно, уточнення даних в ТЦК – це і сьогодні обов'язок громадян. Створюється механізм, як зробити так, щоб громадянам було простіше і легше виконати цей обов'язок. Електронна повістка. Яка там процедура? Скільки часу, знову ж таки, буде у військовозобов'язаного, аби з'явитися до ТЦК? Ну і що може бути поважною причиною для неприбуття? Електронна повістка – це повідомлення, яке надходить в електронний кабінет. І загалом воно тільки цим відрізняється від звичайної повістки. Нічого іншого не змінюється, тобто всі норми, які діяли щодо термінів реагування на отримання звичайної повістки, вони і тут застосовуються. Електронна повістка – спосіб доставки її, тобто в цьому ж електронному кабінеті людина може отримати повідомлення про те, що він має з'явитися в ТЦК та СП. Прописані в законі окремо серйозні причини, які звільняють від будь-якої відповідальності за наявку, там, стихійне лихо, смерть родича, дії ворога, то, якщо ви не можете дістатися через дії ворога з певного району, або там, не знаю, дай Боже, щось трапилося. Поважні причини є, перелік їхніх причин передбачений, так? Тобто є ці причини, але важливо, що є і певні нові санкції, які можна застосовувати до людей, які ухиляються від призову Збройних сил. Таке питання. Ну, ви знаєте, в силу там економічних, культурних, історичних причин багато людей, я не назву цифру, але багато чоловіків українських проживають не за місцем своєї прописки. І іноді для того, щоб уточнити дані в ТЦК, їхати за місцем прописки, іноді це ну просто неможливо або ну надскладно, тим паче зараз. Чи передбачені якісь моменти, коли не потрібно, наприклад, ВЛК не потрібно буде проходити за місцем прописки? Наскільки я знаю, уточнити дані можна в будь-якому ТЦК. Тобто не обов'язково їхати за місцем прописки і там шукати цей ТЦК, ВЛК, там, де людина не жила, ну, наприклад, 20 років чи 25. Дивіться, коли почалася війна, мій товариш вивіз сім'ю в Івано-Франківськ на другий день. Так, пішов біля місцевий кордону, ТЦК і
мобілізувався і служить зараз. Угу. Ніхто ну, не відправляв його. Під час так. Це питань до тих, хто пішов перший, взагалі нема. Це абсолютні герої. Ну, а зараз ми розповідаємо всі... Ні, я про те, що це доволі просто зробити. Тобто ніяких нових норм з цього приводу немає, тому що і так система, вона не складна. Скажімо так. Вона не була прив'язана до прописки. Угу. Ці нові норми, зараз, які ми з вами обговорюємо, вони стосуються появи електронного кабінету, і це угу. дуже зручний механізм для всіх. Ще раз я підкреслюю, тут треба розуміти таку річ, що якщо ми добилися ситуації, коли оновлення даних масове, тому що це можна зробити вдома з комп'ютера, ми тоді маємо і значно простіше організувати систему, коли людина, яка має спеціалізацію механіка водія, буде відповідну задачу виконувати у війську. І це дозволить зменшити кількість помилок, коли людина, яка не підлягає призову, її і не будуть призивати. І це створить, це ж треба так само зрозуміти, що певний страх, який може існувати щодо оновлення даних, може бути пов'язаний з тим, що люди думають, я оновлюю, ми не миттєво там заберуть військо, миттєво не заберуть, тому що в нас значно більше військових зобов'язаних, ніж зараз потребують Збройні Сили. Просто цей процес стане значно якіснішим, значно більш зручним. Ну і зрештою, я постійно нагадую, на всіх ефірах, це зараз іде війна, і це обов'язок всіх. Ми робимо все для того, щоб процес доєднання до війська був зручнішим, прозорішим, швидшим, якіснішим для війська. Угу. Ну, я думаю, що найголовніше питання, хто матиме право на відстрочку, хто матиме право взагалі не буде придатним, і які санкції для тих, хто ухиляється? Знову таки, спеціально, по-перше, спеціально знайшов цю статтю. Це дві сторінки, мені треба зараз просто весь ефір присвятити тому, щоб читати текст законопроекту. Хто має право на відстрочку, багато норм уточнені, багато норм лишилися. І, власне, якщо цікавлять прямо деталі, і людина цікавиться, а може я маю право на відстрочку, то я рекомендую зайти на сайт Верховної Ради і почитати сам текст законопроекту. І там є порівняльна таблиця, де є всі зміни, прямо як чинна норма і що змінюється. Але важливо, напевно, говорити про якісь ключові зміни, які стосуються відстрочки. Наприклад, зникає категорія обмежено придатні. Відповідно, люди, які вважалися обмежено придатними, вони мають протягом 60 днів прийти військово-лікарську комісію і зрозуміють для себе, або вони придатні для служби, або вони непридатні. І так далі. Там є певні нюанси для людей з другої-третьої групи інвалідності, що вони мають відповідно так само пройти військово-лікарську комісію. Ще важливо, коли ми занурюватись починаємо в деталі, пам'ятати, що законопроект, відповідно, так само певні норми можуть бути уточнені, змінені. А для певних детальних відповідей зараз немає інформації, тому що порядок реалізації тих чи інших передбачених законопроектом норм, коли це стане законом, порядок реалізації має бути розроблено окремими рішеннями. Наприклад, Кабінет міністрів визначає певний порядок і так далі. От тому зараз немає сенсу занурюватись в повний перелік всіх, хто має відстрочку. Всі, хто хочуть, можуть себе знайти або не знайти в законопроекті. І дуже багато норм лишилися рівно такими, як були. Пане Іларіоне, я вам дуже дякую, по-перше, за цю розмову, по-друге, за вашу роботу, тому що, так, ви абсолютно праві, це ваша цитата, цей законопроект спрямований на те, щоб зробити комфортним чи там зручним, так, процес уточнення даних і взагалі не наражати. Якщо люди це мають робити, це обов'язок, виконання цього обов'язку, чому воно не може бути комфортним? Дякую вам за те, що і вашим колегам за те, що ви це робите. Це Іларіон Павлюк, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України. Дякую вам. На все добре.